У нас є одна подруга твоя, близька, яка поза очі розказала нам дещо цікаве про публічно? Тебе. Публічно. Саме про ці стосунки, які ти зараз приховуєш. Давай її почуємо. Ого, давай. Я знаю Віталіка ще з проєкту «Караоке на Майдані», і потім був шанс. Якраз в той момент ми з ним познайомилися. Я була дуже малою, і тому я його сприймала як дядя Віталік спочатку. Потім я виросла сама, стала тетя Аліна. Але залишилось таке ж відношення. Тобто я до нього як все-таки до трішки старшого відношуся. Він мені в першу чергу трішки старший колега і друг. От. А я його вже інакше не можу сприймати. Бачилися, коли тільки карантин закінчився, і ми разом з ним писали пісню «Всегда быть в маске не могут люди». Всегда быть в маске не могут люди, всегда быть в маске не могут люди. Нельзя в любви при ОРВИ уехать в Париж. Скажи, зачем он пришел оттуда? Он к нам зачем-то пришел оттуда. Уха не съел. Летучую мышь. Так як Віталік був майже постійно зі мною десь на мероприємствах, коли ми зустрічалися там, то ми стояли поряд, і він на усіх моїх днях народження бував, і я у нього. І коли були якісь журналісти, вони це все постійно бачили, потім почали приписувати нам якісь відношення. Це було дуже смішно, особливо, коли мені було років 14-15, і мені до цих відношень ніякого діла взагалі ще не було. Але писали і таке. До речі, про відношення з ним от не говорю. Про все спілкуємось ми так, але якось друзі-друзі, і не зовсім зручно питатися, як в тебе на фронті. Ну, тому що все-таки між дівчатами простіше запитатися, там, а в тебе хто, а в мене хто. Ну, коротше, а у хлопців якось трішки незручно. Зараз постійно з ним симпатична така дівчинка знаходиться. Мені здається, що в них відношення. Я готова інше друге весілля зробити, що він піймав чи підв'язку, чи букет, що він тільки вже женився.